Сьогодні оприлюднюється постанова про використання бюджетних коштів на закупівлю житла для військовослужбовців, а саме на закупівлю житла для наших учасників АТО. З сьогоднішнього дня Міністерство оборони, Міністерство внутрішніх справ, Служба безпеки і інші силові відомства отримують право отримати 1 мільярд гривень на закупівлю житла як для учасників АТО, так і для членів сімей, які загинули внаслідок проведення антитерористичної операції проти російських терористів. Звертаюсь до відповідних міністрів невідкладно оформити бюджетні програми, Міністерство фінансів профінансувати, швидко в прозорому режимі закуповувати житло, щоб ми до вересня місяця вже забезпечили перший етап наших як сімей, так і військовослужбовців. Постанова зараз буде оприлюднена на сайті, тому прошу приступити до її виконання.